У Мукачеві попрощалася з військовим Сергієм Гончаруком. Чоловіку було 44 роки. В Ужгороді перейменують 11 вулиць. Таке рішення прийняли 31 січня на черговій сесії Ужгородської міськради. До 5 років в'язниці загрожує 46-річному жителю Ужгорода, якого підозрюють в оправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Півкілограма марихуани, розфасованої у 15 поліетиленових пакунках та 52 скляних банках, знайшли поліцейські вдома у жителя села Тейглаш Ужгородського району. Чоловіка правоохоронці затримали. В Ужгороді рятувальники розчистили опори пішохідного мосту від сміття та деревини, які нанесло водою під час негоди, що була 18-20 січня. Понад 2000 військових надав меддопомогу на фронті лікар Віктор Петро з березня 2022 до січня цього року. Наразі чоловік в Ужгороді про своє рішення лікувати військових розповів нашій знімальній групі. Мукачівка Йоанна Скуба готується до своїх перших дорослих змагань. Вона виступить у віковій категорії 18 років. Чемпіонат світу відбудеться у Сербії. У лютому 2022 року дівчина стала чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств, який проходив серед дітей, юнаків та юніорів в Абу-Дабі. Як спортсменка готується до нових змагань, дізнавалися наші кореспонденти. З Сергієм Гончаруком попрощалися у Мукачеві. Чин похорону відбувся у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що в мікрорайоні Росвигово. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Сергій Гончарук був начальником медичної служби. Чоловік на фронті рятував життя наших захисників. До початку повномасштабного вторгнення Сергій працював дитячим хірургом. Військовий загинув 23 січня цього року, захищаючи батьківщину від ворога. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді перейменують 11 вулиць. Таке рішення прийняли 31 січня на черговій сесії Ужгородської міськради. Розглядали перейменування 15 вулиць. Депутати ж проголосували за зміну назв 11. Таким чином вулицю Петра Багратіона перейменують на Георгія Нарбута, Олекса Бурканюка на Василя Німчука, Олександра Бородіна на Павла Чубинського, Миколу Вавилова на Миколи Аркаса, Василя Верещагіна на волонтерів, Юрія Гагарина на Карпатської України, Михайла Глінки на Любомира Белия, декабристів на Михайла Вербицького, Олега Огарьова на промислову, Осетинську на пластову, Костянтина Ціолковського на Юрія Кондратюка. Не підтримали депутати перейменування 4 вулиць: Олега Кошового на професора Чучки, Степана Разіна на Павла Бедзіра, Петра Чайковського на Вілмоша Папа, Валерія Чкалова на Євгена Чекаленка. Ми пройшли певну процедуру, яка прописана в законодавстві. Пройшли громадські слухання. В принципі, таких нарікань або претензій не було під час громадських обговорень. Будемо ці 4 вулиці, які не підтримали, ми будемо ще раз розглядати на комісії щодо перейменування. Будемо брати якусь певні пропозиції, може, мешканців тих вулиць, які би вони хотіли, щоб ми якось разом обговорили якийсь другий варіант. Якщо питання буде ще раз розглядатися, ту саму вулицю перейменувати на те саме, що було сьогодні проголосовано, будемо давати також 2 місяці на обговорення. До 5 років позбавлення волі загрожує 46-річному жителю Ужгорода, якого підозрюють у виправдовуванні збройної агресії Росії. Про це Суспільному повідомила пресофіцерка СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік на власних сторінках у соцмережах виправдовує дії російських військових та заперечував збройну агресію РФ проти України. Агітатор поширював ворожі меседжі про звірства українських нацистів, заперечував масові вбивства мирних жителів військовослужбовцями Російської Федерації в Бучі. У жертвах збройної агресії Росії проти України чоловік звинувачував США та НАТО. Ініційована Служба безпеки України експертиза підтвердила наявність у публікаціях виправдовувань та заперечень збройної агресії Росії проти України, а також глорифікації її учасників. У межах раніше відкритого кримінального провадження правоохоронці провели обшуки за місцем проживання цього банка, де виявили георгіївські стрічки та засоби зв'язку із доказами злочинної діяльності проти державної безпеки України. Фігуранту повідомлено про підозру виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Жителя села Тейглаш Ужгородського району підозрюють у виготовленні наркотиків у власному домі. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що співробітники кримінальної поліції затримали 38-річного раніше судимого закарпатця. У його будинку поліцейські провели обшук та знайшли партію готової марихуани, що була розфасована у 15 поліетиленових пакунках та 52 скляних банках. Загалом вага знайденого складає орієнтовно 0,5 кілограма. Усі докази слідчі вилучили та скерують експертам для дослідження. За даним фактом, поліції відкрили кримінальне провадження.
провадження за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту, вчинених за попередньою змовою групою осіб, чи протягом року після засудження за цією статтею, або якщо предметом таких дій були наркотичні засоби, психотропні речовини або їх аналоги у великих розмірах. Слідство у справі триває. Наразі правоохоронці встановлюють мету зберігання такої кількості наркотиків у розфасованому вигляді. В Ужгороді рятувальники розчистили опори пішохідного мосту від сміття та деревини, які нанесло водою під час негоди, що була 18-20 січня. Про це написали на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Фахівці групи рятувальних робіт бензопилою розрізали стовбури та витягли їх на берег річки. Загалом рятувальники очистили 3 мостові опори. Таким чином прибрали близько 3 кубометрів деревини. Лікар-інфекціоніст Віктор Петров з березня 2022-го лікує військових на фронті. Чоловік пояснює, як почав надавати меддопомогу захисникам. Я є лейтенантом медичної служби, і я не подавав інформацію про свою інвалідизацію. І я звернувся в територіальний центр комплектування, запитався, чи потрібен, наприклад, лікар, в якій іпостасі, як і так далі. Мені було чітко сказано, що тут я найбільш ефективний. І мені запропонував на той час керівник центру комплектування, щоб я просто максимально допоміг їм справитися з цим потоком біженців, з потоком переміщених осіб і взяти на себе частинку медичного забезпечення військ, зокрема наших батальйонів, які є там, де служать наші. Ми практично 5 березня вже мали перше відвантаження по тактичній медицині і ми вже мали перше забезпечення конкретно підрозділів. 10 березня минулого року на Закарпатті Віктор Петров організував санітарно-медичний батальйон, який входить до першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Я себе відчував якимось неповноцінним і те, що я не є пліч-опліч, наприклад, з людьми, які зараз в окопах сидять. Але з мене в окопах мало толку, тому що я можу замінити своєю роботою, наприклад, величезний пласт роботи по евакуації пацієнтів, по їхньому лікуванню, по оперуванню, по забезпеченню медикаментами, по догляду за їхніми сім'ями і так далі, так далі, так далі. І ми це почали структурувати. Ми влилися в потужну, найкращу в Східній Європі організацію, яка називається «Перший добровольчий медичний шпиталь імені Миколи Пирогова». І в нас є спільний проект із ними, який передбачає лікування військовослужбовців за кошти донорів, за кошти благочинників. І у нас є понад 100 екіпажів, які проводять евакуацію з фронту у певні тилові шпиталі. Один із підрозділів батальйону знаходиться під Бахмутом, розповів Віктор Петров. З початку березня 2022-го до цього року Віктор Петров надав допомогу понад 2 тисячам військових. Вони мають поранення, наприклад, я теж вам приклад наводив, поранення в око. Його врятувати не вдалося. Ми зробили перев'язку пацієнту. Я плачу, а він сміється. І він каже, що ти розстраюєшся? У мене ще одне око є, все буде добре, я трошки підлікуюся і вернуся. І в мене розривається, бо я не розумію величини цієї самопожертви, сакріфайс цієї для нас із вами. І я розумію, що я і мізинця цієї людини не коштую, тому що він говорить про реальну річ, і він говорить це з величезною любов'ю до України. Тому я впевнений, що у нас буде все добре. Я впевнений, що у нас буде перемога, і ми будемо найкращими в світі. Оксана Ушакова, Леонтій Колишин, Суспільне новини. Чемпіонка світу з ММА, 17-річна мукачівка Іоанна Скуба, тренується з 4 років. За її словами, змішаним видом бойових мистецтв дівчину навчає батько. Мій батько з дитинства мене вже готував на тренування, заставляв ходити. Десь я лінувалася, не хотіла ходити, але це дало свій результат. Кожний день ходила на тренування, займалася. У лютому 2022 року дівчина перемогла на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА, який проходив серед дітей, юнаків та юніорів в Абу-Дабі. 4 суперниці в мене було, і найважча з них була українка. То був найважчий бій. Спочатку була з Індії дівчинка, потім з Ірландії, потім українка, і вже з Казахстану дівчинка в фіналі. Ми з нею зустрілися. За словами Іоанни, вона тренується по 2-3 рази на день.
Коли підготовка до якихось змагань, то я стараюся 3 рази в день тренуватися, зранку піти побігати, крос, щось таке, або зарядку зробити. В зал ходжу, сили набираюсь. Зараз Йоанна Скуба готується до чемпіонату світу, який відбудеться в Сербії. За словами дівчини, це будуть її перші дорослі змагання, де вона виступить у віковій категорії 18 років. 11 лютого з ММА також буде чемпіонат світу, це вже буде по дорослим. Я до нього зараз готуюся, хочу виступати в професійних боях, також займатися цим спортом, мені подобається дуже. Тетяна Черевко, Суспільне новини.